Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні барахолка із аукціону Віоліті. Дуже багато різних тут речей, такий лот, мегалот. І зараз ми разом з вами розпакуємо і передивимося, що ж тут цікаво прийшло. Ось, в описі буде ссылка на даний лот, можна побачити, скільки я придбав. Зараз нажму паузу, щоб цей сайт хоч, щоб вам його не показую, буду знімати. Так що не перемикаю. Так, мої друзі, просто справився скотчем і розпакував. І разом з вами зараз дивимося, що в нас тут прийшло в даному лоті. Лот такий барахольний, замовляв я, здається, їм заради годинників. Ну, зараз побачимо. Ось такий ось телефончик. Там з Європи, працює чи ні, я не знаю, там я записав, що у нас робоче, все працює, так що давайте далі, не будемо дома зупинятися, о, це перший годиночок, у нас тут командирський, розпізові і пішли, там локозірвано. Так, такі ось годиночок. Подав я їх замовляв заради годинки. Годиночок у нас тут. Попадає. Добренько, давайте далі. Це частина годинника. Годиночок. Так, ось це я замовляв заради годиночка. Такий ось годиночок. І Паролікс. Це прикольний годиночок. Нормальний годиночок. Так, подивимося далі. Годинник. Шкода, що пошкоджений. Це потім передається більш детальніше. Ось шукаємо годинник. Що тут є, скільки у нас здається, телефони залишили. Так, от у нас одні телефони. Реєстр. Подарок на Samsung. Nokia. Play. Так, і цей пакетик уже передивимося, що у нас тут є. Вертик у нас. Ох, які дивні дівчатки. У нас тут є яйця, да? Ось такий ось супермонський годинник. Ось я перевірю. Куча монет, що куча нема. Це різні діанські кінці за монет. Потім передивлюся. Ось і що у нас в конверті. Рубль. Ось тут якийсь банк, монат. 5, 10, 25, 40, 7, 8, 9, 10, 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
інтересно. Тому тут ми розуміємося, що залишити мені, щось піде, піде далі. На цьому наше відео завершено. Підписався, підписуйтесь. І до нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім до побачення.